Веселі та кмітливі жартують сьогодні зі сцени Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Виступ КВК організували на честь Дня студента. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. All that glitters is gold, only shooting stars. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play. Hey now, you're a rock star, get the show on, get paid. Організатор заходу запевняє, сьогодні на сцені лише найактивніші та найвеселіші студенти. Сьогодні ми побачимо конкурс веселих, кмітливих та винахідливих студентів Черкаського національного університету. В конкурсі беруть участь 5 команд від навчально-наукових інститутів та факультетів. Деякі з учасників – новачки, а деякі вже не вперше мають справу з гумором. Я й раніше займалася командою КВН, я була капітаном команди в своєму інституті. Також я брала участь в іграх в міських різних в своєму місті, це місті Олександрії. І це те, що мене захоплює, це те, чим я, напевно, живу. Ми вирішили взяти участь, тому що ми якби являємось вже командою, яка виступає на міському рівні. І тому виступити в університеті ми хотіли через те, що ми ще ні разу своєю командою, ми якби захищаємо права ЧНУ на місці, але ніколи не виступали в самому університеті. Тому по першій же нагоді ми вирішили взяти участь у КВН. Імпровізація, позитивні емоції та влучні жарти – це все асоціюється у студентів з однією з найцікавіших подій осені – КВК. Сім оцінки автоматом. Журі гри КВК запевняє – судитиме чесно, а найважливішим показником буде те, наскільки ретельно готувалися команди до виступу. Якщо чесно, хочу побачити, наскільки команди совісно віднеслись до завдань, наскільки вони підійдуть з креативом. У КВНщиків про підготовку своя думка. Запевняють, імпровізація – основа гумору. Це велика робота, на яку ми витратили дуже-дуже багато часу. Якщо в секундах, то це дуже-дуже багато. Якщо в годинах – годинок 6. Наша команда готувалась дуже-дуже цікаво. За один день, можна сказати, ми написали весь сценарій в студентській обстановці, в гуртожитку. Чесно сказати, що типу, ми усердно готувались, кожного дня сиділи, шутки. Як ви вважаєте за потрібне, так і кажете? Коротше, ні. Ми вчора сіли, за 3 години нашутіли і такі, типу, блін, ну, наче виходить прикольно. В назві гри КВК зашифровані ті риси, якими повинен володіти його учасник – винахідливість та кмітливість. Про те, яким має бути справжній КВНщик, ми дізнавалися у глядачів. По-перше, він повинен бути кмітливим, сміливим, веселим і з почуттям юмору. Як на мене, він повинен бути комунікабельним, а також так розважити публіку, щоб вона сміялася і отримала від цього захват. Самі ж учасники вважають, аби стати справжнім КВНщиком, найголовніше – бути веселим. Справжній КВНщик повинен бути веселим, так? Він повинен бути взагалі смішний на обличчя, ну і взагалі він повинен такий, що прямо аж сія, як сонце, я не знаю. Ну, передавати свій позитив глядачам і щоб цей позитив могли оцінити журі. Справжній КВНчик повинен бути веселим, вміти імпровізувати, ніколи не губитися на сцені, навіть коли щось не виходить, вміти гарно вийти з цієї ситуації. КВНчик в першу чергу повинен бути простим. Простим та веселим. Тому що коли ти розмислюєш над якимись великими питаннями, то в тебе не виходить. Ця людина не вміє імпровізувати. Перемогу у КВК здобули студенти ННІ фізики, математики та комп'ютерно-інформаційних систем. Отримує команда «Хвилюватись немає причин». Напередодні перемогу своїй команді напророчив капітан. Чого очікуєте від сьогоднішнього концерту? Перемоги. Виступ КВНщиків змушував зал весь вечір вибухати сміхом та шаленими оплесками. Отже. Альона Гудзенко, Анна Дишлюк, студентське телебачення ЧНУ.